такі обмінні проекти – це, в першу чергу, унікальна можливість знайти спільні точки дотику між двома народами, двома національностями і двома нашими сусідніми країнами. Культура – це те, що об'єднує. І два тижні ми вивчали об'єкти, які показали, що в нас набагато більше спільного, ніж відмінного. Za otwartość, szczerość, wyrozumiałość w niektórych momentach. I mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy w Warszawie, w Ostrogu albo gdziekolwiek indziej.